Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні «Післямова» записує досить незвичайний випуск. Ми знаходимося не у комфортній студії, ми у Луганській області. Для того, щоб зняти інтерв'ю з людиною, яка відома на всю країну, людиною, яка не боїться казати правду, казати те, що думає, цитати цієї феноменальної людини сьогодні розійшлись Україною, це голова Луганської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Геннадій Геннадійович, дякую, що, по-перше, що погодилися з нами на інтерв'ю. Як зараз Луганська область, після вже режиму припинення вогню, чи до терористів дійшло взагалі, що вже припинення вогню? Та ні, я думаю, що ні. Всі наші терористи, вони в основному з козацьких формувань, так, названого Всевеликого війська Донського, вони були мобілізовані у нас з Первомайська, Ірміно, Стаханова, Брянки, Кіровська, інших населених пунктів, Словенно-Сербська, були мобілізовані на Дебальцевський плацдарм. От. Тепер вони повернулися, десь пострілюють, десь обстрілюють градами, десь артилерією, мінометами. Але я думаю, що сьогодні у них нема чітких ще якихось вказівок, не вироблені вказівки Генеральним штабом Російської Федерації. Тобто на сьогоднішній день вони в такому, будемо казати, вільному плаванні, а Донецька Народна Республіка, вона сконцентрувала майже всю свою увагу на Маріуполі. Тобто вони більш туди проявляють інтерес. Думаєте, там вже є чіткі вказівки взяти Маріуполь будь-яку ціну? Ну, ви бачите, зараз таке затишшя. Я вам чесно скажу, коли стріляють, нам це більш зрозуміло, коли тихо. Коли тихо, це, знаєте, як якась пастка, от не знаєш, що буде, як буде. Стріляють, стріляють, вже всі до цього привикли, на це вже не звертають ніхто увагу. Правда, ми зараз то, що сьогодні тихо, використовуємо для того, щоб інфраструктуру відремонтувати. Відремонтувати електрику, де ми не могли із-за постійних обстрілів, газозабезпечення, водозабезпечення, теплозабезпечення. От сьогодні ми якраз використовуємо і суботу, і неділю, і тому подібне. А то, що ми їхали до населених пунктів, ми їхали під обстрілами, під градами, під мінометами, ми на це абсолютно не звертали увагу. Справа того, що так сталося, що сьогодні у нас 60 населених пунктів, де нема мерів, як у тому казали, серів, перів, значить, нікого нема. А де вони всі ділись? Повтікали? Повтікали. Тобто перший вистріл, хто перший втікає, мер. Бо йому що? Є, що є що втрачати. В нього є машина, в нього є якась там... По донбаським міркам нерухомість, за ними йдуть депутати. Все це було від одної партії, від партії регіонів. Тут других просто не вибирали. Потім дуже тяжко нам зрозуміти, що тікає лікар, тікає фельдшер, коли людям, які лишилися, треба і потрібна допомога. Потім директор школи, педагогічний колектив, і лишаються люди самі на самі. І як виходити з цієї ситуації? І саме головне, вибачте, що я перебиваю, втікають підприємці. Тобто ті, які привозили продукти харчування, які привозили хліб, які привозили все необхідне, що потрібно людям. Ну, перших, більшість їхніх знищено. А ті, що не знищені, вони позакривали і явно бояться вкладати гроші, бо розуміють, що
Сьогодні вони стануть абсолютними банкротами. А хто ще в кредитах, в банківських, або десь взяв гроші під проценти, явно це великий, дуже і дуже великий ризик. Повертаючись до сільських голів, мерів, так, ну от вони повтікали. Як виходити з цієї ситуації, якщо місто без голови? Ну от можна? Місто, селище, село. От ми сьогодні, от пам'ятаєте, колись така була модна фраза «пряме президентське правління». Значить, ну явно його нема в Конституції, нема ні в якому законі, але от ми ввели таке пряме правління адміністрації обласної. Тобто субота, неділя, от ми з вами ведемо неділю, ми тільки приїхали з вами з одного із таких же населених пунктів, де лишилася секретар, і то вона є, а через день її може на місяць вона може пропасти. Ми постійно возимо продукти харчування з таким розрахунком, щоб людям хватило там на дві неділі, якщо більше село, на неділю. Возимо мило, возимо памперси, возимо ліки. Найлюбхідні. Люди, що у даній ситуації потребують? Заспокійливі, снодійні, від гіпертонії, цукровий діабет, простудні. Ну і там хтось легко поранився, бінти, йоди, вати і тому подібне. І маса-маса, у когось болить желудок, у когось болить печінка, у когось болить серце. Но в селах лишаються інваліди, да? Залишаються. Залишаються лежачі і тому подібне. Їм є, ви знаєте, сьогодні, якщо ну, вже така ситуація, де не можна, у нас створені дві обласні станції швидкої медичної допомоги в різних напрямках. І дякуючи от волонтерам, і в тому числі волонтерам Житомирської області, станції забезпечені сьогодні машинами, ліками, є персонал. От вчора ми їхали на трасу Бахмутовка, це траса Лисичанськ-Луганськ, де в районі 29-го поста йшли обмін. І 26 із числа полонених були ранені. Тобто, і треба сказати, що ми виставили 26 машин швидкої медичної допомоги. Ну, не можемо ми одного хворого класти на іншого. Ну, це неможливо. Були два головних лікаря двох обласних станцій, тому що це, ну, як сказати, рівень загальнодержавний. На це дивиться вже весь світ і тому подібне. В цьому питанні ми навели, але ще раз кажу, ми прийшли тут, майже швидких допомог не було. Були розбомблені, розкрадені. Де забрали повстанці, де забрали якісь батальйони, когось везли, попали під бомбіжки і тому подібне. Тут уже не знайдеш ні правого, ні лівого. Але потрібно було виходити з цієї ситуації. І в першу чергу ми зробили, ну будемо казати, першочергово спасти людину і доставити, як то сьогодні написано в законі про екстрену медичну допомогу, в першу лікарню, яка може надати кваліфіковану медичну допомогу. Угу. Хочу перейти якраз до населення. Сьогодні ми бачили дітей в Кримському, і ми зустріли хлопчика, якому 5 років. Чому люди не виїздять? Вони відмовляються від вашої допомоги? Ви знаєте, тут є ситуація. З 2004 по 2014 рік тут, як правильно сказати,
крім російського, безраздільно панувала партія регіонів, сказати неможливо. Їхня агітація і пропаганда була така печерна і дуже примітивна, що на Західній Україні і в Європі дітей розберуть на органи, дітей їдять. Там, ну, це сьогодні говорити, от, хто слухає, і вони не вірять, що таке може бути. Але, на жаль, велика частина населення піддалась на таку печерну пропаганду. Якщо ти розмовляєш на російській мові, тобі відріжуть язика. Якщо ти пишеш на російській мові, тобі відріжуть пальці. Ну, це смішно, да? От хто з телеглядачів слухає, да, у нього посмішка від цього всього. Але тут сприймалося так, що дійсно це так воно є. І от деяких населених пунктів, от перших, наприклад, поїхало 15 дітей в Івано-Франківську область, на другу вже поїхало 50. На третє вже така велика черга. Тому що діти дуже щирі. Вони приїжджають і кажуть батькам. От в чому сьогодні виховання? Ми перевернули виховання зовсім по-іншому. Якщо от в Житомирщині дідусь, бабуся, батько, матір вчать дитину, то сьогодні в нас навпаки. Сьогодні дитина, їдучи на Західну Україну, чи їдучи в одну із європейських країн на запрошення, приїжджаючи, починає вчити мати, батька, бабусю і дідуся. І каже, що вам дурниці говорили. От я приїхав, чи я приїхав. Показують гостинці, показують костюми, які їй там дали, показують світлини і тому подібне. І починається в селі трошки, ну знаєте, да, є група людей, це ми їм кажемо ядерний електорат, що їм поможе в житті лише Мойсей. Хай він їх забере і десь 40 років води лише подальше від Луганщини, щоб вони не отравляли життя. То, що вони собі отравили, це вже їхня особиста трагедія. Щоб вони не отравляли життя просто інших людей. Я вам скажу, що це дуже от така, може воно там якимось постулатам Макаренка, великого педагога, не підлягає, але нинішня ситуація в Луганщині дуже добре спрацьовує. Добре, що так є. Щодо пропаганди, в більшості населених пунктів немає українських каналів. Як можна з цим боротися? Можливо, то дійсно також впливає на населення? Якось може припинити цей потік дезінформації просто? Послухайте, давайте ми спустимося на грішну землю. Я людина, яка, можливо, ви це не помните, але багато хто сьогодні нас дивиться, пам'ятає з радянського минулого. Що в нас вільно транслювали Радіо Свободу, Голос Америки, чи ні? Значить, люди слухали, хоч глушили там, але всі хотіли почути якесь альтернативну думку, чим ту, який давала комуністична партія, брежнєвський режим і тому подібне. Скажіть, сьогодні от я живу в Карпатах, де дуже тяжко ловить телебачення із-за пада гір, висот і тому подібне, люди купують тарілки. Ми, на мій погляд, пішли на велику дурницю, що-то заборонивши. Значить, от ми заборонили дивитися російський телеканал. Це ще гірше, тому що, ага,
заборонено? Значить, щось там таке показують, що треба купити тарілку. Що сьогодні купити тарілку? Це нічим не заборонено. Хто мені може в моїй хаті заборонити? Я можу дивитися, що хочу. Направити ту тарілку хоч на Кубу, хоч на Таїланд. Значить, люди дивляться російські канали. І на Західній Україні, і в Житомирщині. Повірте мені, це так же й дивляться їх і тут. Хто хоче дивитись українські канали, він купує ту же тарілку і дивиться. Питання в тому, що область штучно роз'єднана. Тобто, це так, як скальпелем пройшлися по живому тілу. Воно кровоточить з одної сторони і з другої сторони. Отут на кордоні стоїть вишка, яка там в підпорядкуванні Луганська, так званої Луганської Народної Республіки. Але вона дає сигнали, що нам піти, взірвати її, спалити, персонал розстріляти. Ну, так, можливо, нам треба тут збудувати вишку більше, але це не є абсолютно в моїй компетенції. Більшість, 90% сьогодні жителів на підконтрольній українській території дивляться українські всі канали. У мене вдома, тут це Родонецьке, правда, це все в такому кабельному. Повністю всі, в мене є тільки російський телеканал «Дощ» опозиційний, більше абсолютно нічого немає. Якщо людина щось хоче побачити, ніяких перепон. Дивіться, у нас декілька районів, у нас три області на кордоні. Ростовська, Воронежська і Білгородська. Оті люди, які живуть на кордоні. Як каже наш уряд, проект «Стіну» побудувати, да, щоб вони нічого не дивилися і нічого не бачили. Ну, це неможливо, розумієте? Особливо сьогодні. Я виріс в Чернівецькій області на кордоні з Румунією. Я дивився, дивлюсь, і по сьогоднішній день в мене є. І при Чаушеску в мене було румунське телебачення вдома. І зараз при тому, коли Румунія стала європейською країною, значить, я не бачу в цьому проблеми. Я знаю мову, я вільно, я дивився всю революцію, дивлюся зараз новини, там якісь фільми чи якісь передачі музикальні і тому подібне. Якщо вони мені подобаються, якщо воно мені не подобається, мені один раз ішов десь прямий ефір на одному з телеканалів. Мені кажуть, дзвонить якась жінка, ну, я думаю, що це така, якраз була передвиборча кампанія, вона каже, я як вас дивлюсь на телеканалі, от мене тошнить. А я кажу, а у вас що? Один канал телебачень, я вам даю зразу ліки. Переключіть на другий канал. Я вас перестану. І все вас перестане тошнити. В чому є сьогодні проблема? Ми не повинні в цьому з цього робити абсолютно трагедію. Хто хоче щось подивитись, він подивиться. Чим більше це ми будемо забороняти, тим більше буде спокусу у людей цього дивитися. Читаючи в інтернеті, вас дуже багато цитують зараз. Взагалі, ну, досить популярними є ваші фрази, тому що ви один із тих, хто не боїться казати правду. Та чому мені вже боятися? Деякі от інтернет-користувачі і так чули, кажуть, що якби ви раніше прийшли в Луганську область, то не було б нічого цього. Луганськ був би наш. Ну, я тут був. Я був призначений тут у 2005 році.
Я був заступником міністра внутрішніх справ України. Така, вроді, посада. Поважна і в Києві, і десь 300 тисяч на той час було особового складу. Але стало питання, не могли знайти сюди. Я вже, так, я мав, не можу сказати, що я от прийшов перший раз і нічого в цьому не розумів. Я вже був главою адміністрації Закарпатської області. Так, да, це не така велика, не така. Я прийшов, коли отут партія регіонів, це саме-саме її становлення було. 2005-2006 рік. Ну, бачите, тоді президент був Віктор Андрійович Ющенко. І коли партія регіонів у 2006 році, отримавши більшість в обласній раді, вона прийшла до нього і сказала, от ми хочемо мати свого губернатора. І що би сказав той, хто стоїть на державницьких позиціях? Ви хочете собі? Мало що ви хочете. Значить, буде той губернатор, якого я призначаю. Ну, визвав мене, каже, ну, ти розумієш, от вони хочуть свого. Я кажу, ну так, Віктор Андрійович, давайте ми так будемо потихенько здавати Луганщину. Потім так здав і Донеччину, бо вони теж хотіли свого. Ще хтось хотів свого. Ну, мабуть, в законі, в Конституції прописано, що це є президентська вертикаль, що глава адміністрації обласної призначається на період повноважень президента України. Я кажу, ва що, повноваження закінчились? Чи ви вже десь кудись зібралися в далеку дорогу? Не потрібно цього робити. Є багато юридичних способів уникнути їхнього бажання і стати на своєму і сказати, значить, ну, на жаль, цього не сталося. Я тут просто мене люди знають, і я всіх попереджував про всі ці ризики, загрози, що людей чекає. Я їм всім казав, в Біблії написано: «Не сотвори собі куміра». Ви сотворили собі куміра, партію регіонів. Всі ці дерева були обв'язані і обліплені цими ленточками голубими і тому подібне. Я людям тоді казав, сушіть їх, бо прийде час, що вам прийдеться з них варити кашу, суп і тому подібне. От вони дохизуються от до такого. Я тут виню в цьому, що сталося на Донбасі, тільки це вони підняли народ. Це вони тут 23-го наша славна обласна рада зібралася. Це в останній раз, після того вона не збиралася. Засудила українську хунту, бандерівців, нацистів. От представте собі, ви приходите сюди для певної частини населення, ніхто не розбирає, що ви з Житомирської області, чи хтось там з Львівської області. От з тої частини це є бандерівці. Хоча там живого у вас бандерівця, мабуть, ніхто не бачив. Хіба по телевізору? Ну так чи ні? Ну так, да. Всі не знаємо, але, що це бандерівці. Але тут це ніхто не розбирає. Ти живеш там, ти бандерівець, нацист, фашист. У них, знаєте, я говорю так дуже політкоректно, просто розмито чувство любви к родині. От розмито, розумієте? Нема такого. Значить, наші для великої частини населення – це ті, хто там у повстанцях, хоча й ніякі вони не повстанці, ополченці, обикновенні бандити і терористи і тому подібне. Це є наш. Ми – це є укри. Ми тут укри. Ну, що? Ну, так.
Яка наша доля? Ми, чужі на своїй землі да, виходять. Ми якось оказалися для певної частини населення, якби чужими, якимись там загарбниками і тому подібне. Ми це прекрасно розуміємо. Ми не робимо штучно конфліктів. От сьогодні, навіть дивлячись інтернет сьогодні в харківських подіях, ну, якщо велика частина, 90%, не сприймає штучно створені якісь акції, не потрібно її проводити. Ми не проводимо парад вишиванок, але коли приїжджав Львівський судотеатр, музикально-драматичний, коли приїжджав Марія Матіос з Івано-Франківським театром «Нація» постановкою по її роману. От недавно у нас був в Чернівців дует «Писанка». От зараз в кінці березня і 1-го, тобто в кінці лютого, 1 травня приїжджає мистецьке об'єднання «Остання барикада» з такими українськими. Ми робимо все це через соціальні мережі, через Фейсбук. Ми не робимо ніякої реклами. Ти рахуєш себе українцем. Ми пишемо. Прийди у вишиваній сорочці, якщо ти себе рахуєш. І на вистави півзалу були даже більше вишиваних сорочках. Це дає більший ефект, коли це можна зібрати тут студентів, бюджетників, надіти на них, загнати їх. Ну, а тоді чим ми будемо кращими від партії регіонів? Так чи ні? Ми це не повинні робити насильно. Це має пройти еволюційним шляхом, коли людина має чисто осознати, що це є Слобожанщина, Луганщина, що це є українська земля, що це земля, яка потерпіла від Голодомору 32-33 року саме більше в Україні. Тому що ви підете по півночі Луганщини, село від села 70-80 кілометрів, ні радянська влада, ні вже Україна після 91-го року не в силі розбудувати ці населені пункти. Тобто не бачу, розмовляють люди на півночі на Суржику, хай розмовляють. Ми поставили перед собою задачу. Звертається людина на російський, ми відповідаємо на російський. Звертається на український, ми відповідаємо на український. Я ще до того розмовляю на різних діалектах, на гуцульському, на лемківському, на русинському, на боковинському, бесарабському, бойковському і тому подібне. Я не бачу тут абсолютно. Зверніться до мене по-польськи, я буду говорити по-польськи, словацьки, румунські. Я не бачу в цьому проблеми. Проблеми мови – це проблеми штучно придумані партії регіонів для розпалювання міжнаціональної і ворожнечі між абсолютно людьми. Так, деякі українці також вважають, що зараз окуповані території варто віддати, забути, і нехай там не помирають наші хлопці. Як можна це прокоментувати? Давайте. Ми тільки віддамо ті території, зразу ми здамо ці території. Якщо ми здамо ці, далі ж це не залишиться. Вони підуть на Харків. Ви дивіться, що останнім часом твориться в Харкові. Так. Вибухи за вибухами. Так чи ні? Теракти за терактами. Вони підуть на Одесу, вони підуть на Запоріжжя, вони підуть на... Вони зроблять ту мрію, яка є в Російської Федерації, особисто Володимира Володимировича Путіна, створити так називаємо Малоросію в рамках 22-го року.
Тобто він хоче ті області України, які були приєднані в 22-му році, він рахує, що це було незаконно, як приєднання Криму, що вже і Держдума визнала, і тому подібне, що це є так називаємо Новоросія, створити так називаємо Новоросію і з'єднати її з Придністров'ям. Якщо такі, ну, чому я не знаю, я на Західній Україні знаю, що люди билися за свою межу, за свій клаптик землі, тому що землі було дуже мало. Да, в Житомирській області, тут в Луганщині, тут на паї давали і по 30 гектарів, і по 40, і тому подібне. На жаль, от я вам скажу, на Закарпатті, я працюючи, розділивши всю землю, на кожного припадало 0,3 сотики. Це майже нічого, тому кожна людина, не то що клаптик, вона на лопату не давала сусіду зайти на її землю. Це, знаєте, як під час Другої світової війни казали, пораженчеське настроєння. Я абсолютно їх не сприймаю. Нічого нікому ми віддавати не збираємося і не будемо, і не, цього не може бути. Тому що апетити починають рости під час їди. Якщо ми почнемо так думати, як думає деяка абсолютно міщанська, да, частина населення України, давайте їм то віддамо. Ми вже віддали Крим. Вони що, заспокоїлися? Да? Сказали, ну віддамо їм Крим, і вони все, вони вже... Росія, як медвідь, буде вже... Ну, медвідь такий, що йому треба кожний день їсти для того, щоб він підтримував свою біологічну існування. Так, ще помітили, от сьогодні вже нарешті я помітила, як ви не схожі на інших чиновників, так? Ви не сидите в кріслі на місці, ви їздите, ви дивитеся, ви працюєте, дієте. Як сьогодні перебудувати от систему влади, щоб всі почали саме, ну, взаємодіяти з населенням, взаємодіяти в своїх областях, а не просто було як раніше, не повторювати помилок? Ну, ви знаєте, перший раз ми приїжджали в села. Село від село, явно ми не їдемо в ті села, які є трошки проукраїнські, там нема військових дій. Якраз військові дії попали в ті села, де вони наближені до кордонів з Російською Федерацією, де рівень Росія, і хліб там, хлібушок там вкусніє, і світ там поярче, зашкалював, розумієте? Перший раз нас приймали отак, просто сиділи і мовчали. І або ще щось там колюче, або якесь там неприємне говорили. Другий, третій, на п'ятий раз нам уже дякували. От ви сьогодні були, да, з нами, бачили, у нас з місцевим населенням немає абсолютно ніяких проблем. Нема, тому що люди нас знають. І ми не проводимо серед них, ми до їхніх, будемо казати, відносимося скептично, так, улибаємося, значить, і це їх більше дратує, якби ми там починали з ними проводити якусь виховну роботу, що як це так? Та ні, та ми тут будемо сорочку вишивану рвати, значить. Дайте можливість, хай люди успокоїться. Значить, вони побачили, що тут була окупація, пенсій не було. Зарплат не було, полуголодне життя було. Вони сьогодні дзвонять у Луганськ, вони чітко бачать, які там ціни в магазинах.
грошей нема, банківська система знищена. Якщо були банкомати, вони всі зірвали для того, щоб забрати гроші, банки ограбили. Ну, нічого немає, розумієте? І вони дзвонять сюди. Світло є, газ є, вода є, тепло є, пенсії є, зарплати є, соціальні виплати є, соціальний захист є. Я би сказав, що сьогодні в Сєвєродонецьку ви можете ходити і день, і ніч, ну, десь у когось вкрадуть мобільний телефон, чи, ну так, вибачте, крадуть і в Швейцарії, і в Нью-Йоркі, і в інших країнах. Від цього не можна, але в принципі ситуація абсолютно контролюється сьогодні владою повністю. Сьогодні ми забезпечуємо продуктами харчування не тільки себе, а до нас приїжджають за продуктами харчування з окупованих територій. Кожна субота в нас проводиться ярмарок. Тобто всі сільськогосподарські райони півночі ми заставляємо в суботу приїжджати сюди 6 ранку. Я таких черг бачив тільки при Брежневі. Свіже молоко прямо по ціні товаровиробника. Значить, м'ясо, яєчка, яблука, там мед, курка, гуска, ну все, що вирощується, все, беріть, шановні. Значить, творог, сметана, олія домашня і тому подібне. Я вам скажу, що якщо спочатку щось люди ще щось говорили, то сьогодні тільки кажуть: ой, спасибо, Геннадій Геннадійович, тільки, пожалуйста, щоб, не дай Бог, ви ці ярмарки не закрили, бо ми їх приостановили до 20 січня, коли йшли, ну, різдвяні там, свята, 3-ті, 10-ті. Я кажу, після 20-го все буде возобновлено. Приходіть, покупайте і тому подібне. Явно деякі продукти харчування у два, деякі в три рази дешевше, чим на, через дорогу перейти на ринок. Тому сьогодні, як би хто щось не казав, вони не можуть до влади якісь пред'явити претензії. Ми все робимо, при тому не політизуємо це. Ми ніде не кричимо «Слава Україні!», тому що кричати можна зранку до вечора. Від цього слави Україні не прибавиться. Слава Україні прибавиться тільки конкретною роботою. І тільки конкретними справами. Будемо вже потроху завершувати. Хочу дізнатися, ви вже можете оцінити рівень пошкоджень, так, сіл? І що потрібно зараз буде в першу чергу для Луганської області? Я навіть не знаю, як на це питання вам відповісти. Вони нас просто знищили, як тільки можна. Ну, є села, які вже, їх просто нема. Вони просто числяться, а там одні руїни і люди живуть. Це Новотошківка, так? Та Новотошківка таких. У мене 60 таких проблемних сіл, яких ми годуємо, де ми не вилазимо і тому подібне. Як вам сказати? Школи всі розбиті, дитячі садочки, лікарні, адміністративні споруди, там житловий сектор. Я вже не кажу, то, що ми відновлюємо кожний день, це електрика, газ, теплопостачання, водопостачання. Ну, це просто дикарство. От вони якось стріляли. У нас основний водозабір тут на
підконтрольні українські території. І от вони так стріляли, що розрушили той водозабір, хоча вони беруть 90% всієї води, яка тут виробляється. І почали вони дзвонити там через третіх знайомих: ой, терміново залатайте ці дири. Я кажу: послухайте, скажіть їм, перше, є така українська поговірка: ніколи не плюйте в керницю, з якої прийдеться пити води. Друге, ми не проти, але прийдіть самі своїми руками, все зробіть. У ніщих, як в одному кінофільмі казав Жиглов, слух нету. Значить, я вам що, слуга? Ви п'єте воду і берете самі, розбиваєте, це не ту таку трубу маленьку, а це такі високого тиску вода, яка йде там тисячами кубічних метрів там в минуту. Що ви робите? Для чого це? Ну, ви знаєте, з їхньою логікою і з їхньою... Я тут змиритися абсолютно не можу. Ми постійно знаходимося в якомусь антагонізмі і в постійній якійсь борбі, тому що люди або мало виховані, або зовсім не виховані, або просто до влади потрібно приходити поетапно. Не можна от так прийти. Це не... Ви знаєте, чому багато на курорти сьогодні люди не їдуть? Тому що вода витягується електромоторами. А вона має сама пройти всі степені фільтрації, очистки і дойти до споживача вже готовому. А то, що витягується, воно не дає ні пользи, абсолютно ні вреда. Отак і вони. Вони прийшли до влади із вулиць, хто з тюрми, хто з невідомо звідки. Ну, не вийшли з них людей, які би стояли на яких позицій, тому от і такі результати, і така, от будемо казати. У мене одно сьогодні, в чому я не можу зрозуміти, чому сьогодні православний убиває православного. Це, мабуть, перший раз за всю історію православ'я. Всі війни, ну давайте спомнимо 1812 року, французи, вони ніяк не були православні. Вони напали на Росію, так? І на Слов'янський, будемо казати, тоді. Всі об'єдналися, розбили їх. Перша світова війна, 14-18 рік. Німці, австро-угорці, хто такі були? Це були лютерани, католики, протестанти. Так? Це ніяк не були православні. Друга світова війна. Німеччина, італійці, угорці, інші, хто були їхніми сателітами. Так же само, протестанти, католики, лютерани, інших релігій. Ну, православних там не було. Сьогодні хто? Православний вбиває православного. Росіянин вбиває росіянина. Українець убиває українця. Що... І коли я питаю, скажіть мені, раді чого це робиться? Ніхто не може. Раді руського міра. Ну, раді одного Путіна. Я в такому руському мірі, чесно, жити не хочу, якщо він побудований на крові. Довго таке не протягне. Да. Дякую, що ви поговорили. Дякую, що виділили нам час. Дякую вам.